Дніпро цими вихідними святкував свій день народження. Чим особливе це місто? Наше улюблене Дніпро. Ми дізнаємося від гостя, який вже є у нашій студії. Це Юрій Фанигін, історик і волонтер. Звичайно ж, вас знають і як волонтера також. Добрий день, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Доброго дня, дякую, що ви мене запросили. Так, і відразу хочу вас поправити. Маю надію, це не буде мовітон. Дніпро не святкував день свого народження. Дніпро святкував День міста. Це день абсолютно міста. Різні так, речі. Все, добре. Так і будемо тоді сьогодні так. спілкуватися. З приводу нашого міста хочеться дізнатися більше, адже навіть ті люди, які довго живуть у Дніпрі, не все знають. І я сподіваюся, що ви сьогодні нам розкажете. Є багато різних цікавинок у нашому місті. І є навіть такі дуже інтригуючі речі. Наприклад, про підземний Дніпро і про ті різні такі історії, які десь тут вони є, але чи це насправді так, ми сьогодні дізнаємося. Тож, Дніпро, насправді, що це за місто? Для історика, для от людини, яка постійно досліджує, для вас особисто, що означає це місце? Дніпро – це дуже урбанізоване місто, дуже динамічно розвиваючеся і дуже хаотично. Причому за останні 200 років воно завжди таким було хаотичним, індустріальним, урбанізованим. Це дуже складне місто. Можливо, одне з найскладніших міст, в принципі, в Україні. Якщо взглянути з історичної точки зору, ми як стояли на розі всеможливих торгівельних шляхів з півночі на південь, зі сходу на захід, поруч річка Дніпро, на якій стає місто, так і стоїмо досі, і це досі на нас впливає. Угу. Тому, в принципі, навіть у цій війні, як поки почалася в 2014 році, наше місто також відіграло значну роль, так, тому що воно дуже близько до лінії зіткнення. Угу. І досі його відіграє. Можливо, саме зараз, під час війни, ми можемо зрозуміти те, чим був, наприклад, новий Кодак, так, який є одним з містечок, яке входить у наше сучасне місто Дніпро, історичних 17-го століття, і по ньому можу відзначати міське життя в нашому регіоні, чим він був для козаків. Так, де поруч завжди йшла війна, а поруч от формувалось таке містечко, де можна було зібрати припаси, приїхати, йшло діловодство, судова справа, інше. Тому місто дійсно воно зараз займає свою ключову роль, а історично має географічно ключову роль загалом для України. Які секрети приховує місто? Адже ми так часто чуємо, що десь щось, якісь такі легенди в Дніпрі, часто про наше місто, там і про Дніпропетровськ, і про Дніпро, і про те, як розвивалося це місто. Чи є секрети зараз? От ви досліджували, так? Ви бачили, що вони є? Чи їх немає насправді? Я хочу вам сказати, що історія, в принципі, вона таїть багато для нас секретів, якщо ми її не вивчаємо далі, ніж шкільні підручники. У нас є чудовий обласний архів, у нас є обласна бібліотека, яка викладає багато і відсканованих книг, різного роду цікавих друкованих видань з історії нашого міста. Тому будь-яка людина, яка цікавиться історією, може для себе відкрити цілий всесвіт історії і життя нашого міста Дніпра за період Катеринослава, за період Кадака, нового, старого Кадаку. Тому по факту, звісно, в історії завжди є багато інформації, яку подекуди людина не знає. Це логічно. Так, ми за своє життя, якщо не цікавимось історії, ми її всі можемо і не пізнати. І загалом ті самі історики, вони все життя вивчають те, що було, так, і намагаються його правильно переосмислити, подати читачу, людям на екскурсіях і тим інше. І загалом в історії є така крута штука, яка має назву «наново відкрити джерело». Тобто в архіві, наприклад, України, в будь-якому, може бути документ, який офіційно зберігається, але науково він не опрацьований. Вашій практиці було таке? Звісно, в моїй практиці таке було, і в практиці будь-якого історика, який працював в архівах, він наново відкривав джерело, як це би смішно не звучало, тому що вони могли лягти в архів Бог зна коли,
Так, і з ними не працювали історики. Я досліджував дуже активно тему історії наших музеїв міста під час окупації. І коли я йшов ще молодим істориком в архів обласний, мені сказали, що там майже нічого не було. Там відкрився цілий всесвіт документів, які були збережені за часів окупації з приводу діяння музеїв, культурного життя, якщо так його можна назвати. Тобто це по будь-якій темі, і по історії міста теж. Ну, окрім того, я хочу сказати всім нашим телеглядачам, що в будь-якому разі історія міста – це історія людей. Поговоріть зі своїми батьками, бабусями, дідусями, попитайте, що їм розповідали. Тому що безліч чого воно просто на поверхні. Треба просто їм цікавитись. Хочу сказати, що 2 місяці тому ми проїжджали таким дуже незвичним шляхом по АНД району, по волонтерських справах. Я запам'ятав місце, де я побачив дерев'яну дореволюційну лавку. Ну, я думаю, що вона дореволюційна, вона точно довоєнна. Я потім через місяць знайшов, був час, приїхав, її пофотографував. Це, звісно, чинило ажіотаж місцевого населення. Тому що хоча всі... вони до того ходили, дивились на неї всі. Так, ну було ажіотаж і серії, чого ви фотографуєте. Так, то, звісно, там навідник, ракети і все інше. Ну, це так. Жах. І тим не менше, ну, попитав історію, так, от просто на лівому березі, на одній з вулиць є лавка, там поруч місцина, де був ринок, поговорив з місцевими жителями, там ще в 90-х роках був ринок, зайшов на Old Maps DPUA, це сайт, який зберігає історичні карти Дніпра, я щиро вдячний тим, хто його заснував, знайшов цей ринок фотокартки і 40-х років, і 60-х, 70-х. І отак от в мене вже, по суті, для мене як історика, от нанизана історія цієї реальної дерев'яної лавки. Так, звісно, багато хто міг повз таке проїхати і не помітити. Так, я історик більше помітив. Цікавтесь більше історією, і вона відкриє для кожного щось своє. Скажіть, пане Юрію, насправді багато маніпуляцій є, і деякі факти приховували, дещо замовчували, дещо використовували так, як потрібно було. Але все ж історики досліджують все, як було, так? Чи завжди це відповідає тій дійсності, от, яку ви шукаєте? Розумієте, це дуже складне питання, яке ви задали, і в нього можна полемізувати годинами. Історія як наука існує в різних площинах. Це просвіта. Шкільне виховання, університетське виховання, фахове історичне, не фахове історичне. Просто зараз вона існує в інтернеті і в Ютубі. І це, наприклад, академічна історія, так, в інститутах. І якщо ми кажемо там про академічну науку навіть в страшні тоталітарні радянські часи, то історикам, які працювали в ті ж, наприклад, в Москві і в Петербурзі, їм були доступні ті книжки, які були просто заборонені чи знищені на території України. Тобто вони там, наприклад, менш безпечні, так, в центрі. А от тут вони можуть до чого підбурхати людей. Тому інколи політики намагаються дійсно використати істориків і якісь історичні факти в доказ своїх теорій, які підкріплюють їх пропозиції для соціуму, якщо так можна сказати. І якщо ми зараз говоримо про державу-агресора, яка напала на нашу країну, то вона активно використовує ідеологічну складову, на рівні навіть з релігією вже. І ми розуміємо, що, можливо, і це повинно нас підштовхнути більш серйозно цікавитись нашою історією і розповідати її нашим громадянам, щоб вони були, так би мовити, підковані у цьому напрямі і могли дати чітку відповідь по багатьом питанням. Звісно, якщо ми кажемо про таку вже науку, це якраз з їх сторони. Якщо ми кажемо про нашу загалом історичну спадковість, то в радянські часи велика кількість наукових документів, архівів, вона дійсно була секретною, закритою. Тобто вона не відповідала нормам радянської пропаганди, чи могла її спростувати. З приводу питань, наприклад, Голодомору, Червоного терору, репресій і багатьох питань. Да, тому що там події 1917-21 року це не було там радянське звільнення України, це було її захоплення і окупація. І від цього загинуло мільйони наших предків безпосередньо, яким, до речі, їх вже нащадкам вони брехали, їх перековували у радянському напрямі. Тому найголовніше те, що є в професійній історичній науці, це критичний аналіз. Кажуть, що історики, вони дуже часто між собою сперечаються і нема правди. Неправда. Це так званий критичний аналіз.
Історія – це гуманітарна наука, там нема аксіом, є теореми, їх треба доказувати, спростовувати. І навіть якщо пишеться наукова дисертація, спочатку формулюються питання, і в процесі аспірантури людина, вона розробляє це питання. Причому я хочу вам сказати, що вона може дати відповідь на це питання, маючи різні джерела. Хтось дасть відповідь завдяки епістолярній спадщині, наприклад, спогадам і мемуарам, а хтось завдяки пресі. Там, і це можуть бути дві різні відповіді, чи дві різні площини. Угу. Тому насправді, про це мало хто знає серед громадян, але історія – це гуманітарна наука, яка має найбільше внутрішніх дисциплін, які її перевіряють. Це історіографія, історіографія, історіографія історії, історіософія і багато-багато чого. Навіть роль історика, вона впливає на те, що він може написати, його життя. Тому і критикують істориків минулого. Тому так, історія – це складна річ, але це реальна наука. І цим треба займатися все життя. Все ж повернемось до нашого міста, так. До нашого Дніпра, так? А довгий час Дніпро закритим було містом, так? Чи це вплинуло на, взагалі на розвиток міста і саме яким чином? З вашого так, це вплинуло, але треба відразу пояснити, що Дніпро був не таким закритим містом, як багато хто уявляє. Там, знаєте, закрите місто Арзамас наукове, яке там три ряди колючої проволоки, ніхто не має права ні війти, ні вийти. Ні, воно було закрите для іноземців. Це по-перше. По-друге, ну якось сюди пан Кучма, який народився не в Дніпрі, потрапив по розподіленню. І багато хто їхав саме в Дніпро вчитися і працювати, тому що тут на фістехі були дуже високі стипендії, гарні заробітні плати, тут будувалося нове житло в радянські часи. Але це все було направлено лише під один напрям – це будівництво ракет. А всі інші заводи, ДМЗ, ДЗМО, вони мали номери як друге виробництво до Південмашу. Тому треба сказати, що з 40-го до 79-го року населення міста виросло на 800 десь тисяч людей. Може на 750, може навіть на 950. Але питання в тому, що багато людей, хто сюди приїхав, вони приїхали з області, з сусідніх областей, та й, в принципі, з території всього Радянського Союзу. І цим людям історія міста, вона не була рідною. Угу. Їм дідусь не розповідав. Там було те називалось те. Я недавно зі своїм знайомим Вадимом їхав в Падійовці. Вадим, вітання, якщо дивишся, теж волонтер, і він спокон віку живе в Дійовці. Тобто його предки – це ще дійовські казаки 17-го століття. І він каже, а ця місцина називалась так, а та називалась так, а та так називалась. Він людина більш старшого віку. І, наприклад, для мене вулиця Червона, де проживав мій дідусь, прадід. Дідусь розповідав, як він там бігав голомозим в трусах в 40-ві роки. Там щось там, жили ті люди там. І вона сама вулиця, вона для мене набуває іншого історичного сенсу. І тому для людей, які жили тоді в радянському Дніпропетровську, це місто було новим, і вони не цінували свою історію. Тому що це була не їх історія. По-друге, саме життя урбанізованого міста, яке так швидко розвивалося, з урахуванням того, що всі майже працювали на заводах, воно було пов'язане з тим, що містяни майже не подорожували областю цими козацькими теренами. Ми не кажемо там про там, сучасний новомодний зелений туризм, та просто кудись поїхати. Наприклад, не було родичів, вони нікуди не їхали, вони не знали історію сусідніх сіл. І це питання в тому, що дніпряни, вони виїжджали тільки влітку на турбазу. І от вони жили от таким от міським життям тільки в центрі. Тому, в принципі, вони і не дуже цікавилися регіоном. Але з поколіннями в покоління так виросло нове покоління дніпрян, і багатьох все більше і більше цікавить історія нашого міста, чим я просто хочу всіх і привітати. За останні 10 років це просто величезний прорив. Ну так, це вже останнє буде питання з приводу екскурсії того, чим люди хочуть цікавитися, знаходячись в цьому місці. Так? А вони приїздять зараз з окупованих територій. Так? Дуже багато у нас є людей, які приїхали з 2014 року і залишилися жити тут. І їм цікаво, їм хочеться дізнатися –
приходять на екскурсію містяни, чи переважно ті, хто приїхав? Взагалі, чим цікавляться? Я хочу вам сказати, що, на жаль, за останні півтора роки в мене було не так багато екскурсій, тому що я постійно їжджу саме по волонтерським поїздкам на Харківщину, Донбас, Херсонщину. Але з тих груп, які були, це були різні групи. Були і містяни, і були, наприклад, містяни, які хотіли показати місто комусь іншим. І кимось іншим. З урахуванням все ж таки небезпеки ракетних ударів, у мене було за цей період більше лекцій. Я хочу сказати, що зазвичай учасниками лекцій були які на замовлення, були саме ті люди, які приїхали в Дніпро. По суті, Дніпро зараз дуже сильно перезаселяється. І я хочу виокремити дуже цікаву річ. Людей, які приїхали в Дніпро, які постраждали від цієї страшної агресії, дуже цікаве своє коріння. І загальне, так українське, і українство в собі, і українство в місті Дніпрі. Тобто їм цікаво, що це за місто Дніпро, чи є тут те, що їм є спорідненим. Тому що ми розуміємо, що для них стоїть архіважливе питання, чи залишатися тут жити. Ну так. Будемо сподіватися, що люди будуть залишатися і їм буде подобатись наше місто. І ми розуміємо, що тут справді величезна історія і багато чого можна розповісти. Я вам дуже дякую, пане Юрію, що ви сьогодні почали про це говорити. Так, я думаю, що більше інформації можна дізнатися і від вас особисто. Так, у вас є лекції. І це справді дуже добре, що люди хочуть знати, хто ми, де ми живемо і яке наше майбутнє. А історія – це справді така наука, яку потрібно знати, любити, вивчати і розуміти, звичайно ж, історичні факти, які є тут у нас. Дякую вам за запрошення. Я не встиг вам показати цікавий артефакт з історії Дніпра. А що це? Що це? Ну, якщо у нас є декілька хвилин, я дуже швидко. Це друковане видання, це брошура. Вона видана була в 1920 році в місті Катеринослав. Ух ти! І це перевидання брошури, яка видавалася на території більшовицької Росії. Вона має назву «Американські царі». Це пропагандистська книга, в якій описується про те, як саме американці висмоктують кров з усього світу, як саме їх мільярдери будують зброю, як в Америці майже кріпосне право, усюди біднота, усюди проституція, кабаки і все інше. Це те, про що досі нам каже ворожа пропаганда. 1920 рік, Катеринослав. Так. Ось хочу сказати так. Ну і тут ще можна дивитися, що тут більше 100 років будь-які державні об'єднання на території Росії, вони апелюють саме до того, що вони звільняють світ від наче руки американського уряду. І ми бачимо це, що це було ще 100 років тому. За 100 років тому, за 100 останні роки вони нічого нового не придумали. Тому треба гарно знати свою історію, щоб ополювати і до таких несамітниць. В кінці з кінцями ми в різного роду державних утвореннях з цими недолюдьми прожили майже 300 років. Я думаю, вистачить. Я думаю, що ми знаємо, хто ми. І ми будемо далі розуміти, наскільки ми цінні як українці, як нація, як народ. І йдемо вперед, незважаючи ні на що. Я вам дуже дякую. Юрій Фанигін, історик і волонтер, сьогодні був у нашій студії. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І ви завжди можете побачити наші випуски у Ютубі. До побачення.